Щодня у містах та селах України працюють сапери, поступово очищуючи нашу землю від російської вибухівки. Ця небезпечна робота, а піротехніки, що миті ризикують життям, стала для них рутиною. Далі в ефірі марафону нова рубрика «Армія спасіння» про кожного з тих, чия місія – рятувати життя. Святогірськ. Святі місця, які окупанти перетворили на страшні місця. Скрізь ми бачимо таблички, небезпечно міни. Узбережжя Сіверського Донця вздовж берегової лінії. Окупанти буквально нашпигували цією підступною і огидною зброєю. Де огороджено, далі не можна заходити. Всі ж ми знаємо, що сапер робить скільки помилок? Одну. Ну, так то говориш, що дві, це коли він перший раз, коли йде вчитися. Калюженко, нижня ділянка, петлі. Через одну ділянку Романюса залишається біля автомобіля на зв'язку. Таня є? Взяти за тобою пошук, приступити до виконання завдань. Є інформація про те, що весь берег річки, він замінований. Якщо сапер знаходить вибухонебезпечні предмети, він повідомляє мені за допомогою засобів радіозв'язку, після чого я оглядаю сам вибухонебезпечний предмет. В Державній службі з надзвичайних ситуацій я перебуваю з 2009 року. Сам я 1988 року народження. Я майор служби цивільного захисту. Коли я поступав в інститут, я міг піти як в Міністерство оборони працювати, вчитись, так і в Міністерство з надзвичайних ситуацій. Ну, зараз в МДСНС. Але так як мене батько був військовим лікарем, я вирішив допомагати людям. Коли дізналися, що ви обрали саме такий фах і спеціалізацію, вас не відмовляли? Ні. Не казали, що, синку, це ж така робота, що і нерви треба. Ви розумієте, що кожна робота, кожна професія несе собі небезпеку. Просто є професії, які з підвищеною небезпекою, є, що з меншою небезпекою. Після 24 лютого особливо, і також от після 2014 року, особливо на території Донецької та Луганської області, відношення людей до піротехніків набагато змінилося. Рівень довіри населення до нашої служби набагато зріс. Люди ж бачать, чим ми займаємося, що вони можуть безпечно пересуватися нашою державою, там, де ми вже перевірили місцевість. Всі знають у світі австралійських рятувальників, тому що вони не сходять з обкладинок глянцю. Що ви можете сказати про наших рятувальників? Кого кваліфікація все ж таки вища? Вони не в умовах бойових дій працюють. Тобто, якщо взяти наш регіон, повторний обстріл – це 50 на 50, що рядом не прилетить. Я вам скажу, що наші рятувальники вони теж не на найвищому рівні, тому що вони займаються і самоосвітою постійно. Вони прагнуть над вдосконаленням своїх навичків. Наші рятувальники виїжджають завжди ж після обстрілу на гасіння пожеж, ліквідацію надзвичайних ситуацій. І це також є і небезпека, і повторних обстрілів. Вони дуже ризикують життям під час виїзду на такі виїзди. Дуже відважна робота рятувальники. Хоча і сам також колись працював начальником рятувального відділення, розпочинав з такої посади. Ми виїжджали на ДТП, я був начальником рятувального відділення. Це не пожежна частина, а рятувальна частина. Тобто проводилось рятування людей на воді під час дорожньо-транспортних пригод, і всякі різні там ситуації.
які сталися в нас 24 лютого, суттєво змінили нашу службу і нашу професію. Це пов'язано з тим, що країна-агресор застосовує новітнє озброєння. Тобто таке озброєння, яке ми не вивчали в наших вишах. Інформації з початку війни було дуже мало. На даний момент вже інформації вдосталь для того, щоб помогли безпечно працювати з різними видами новітнього озброєння, яке застосовують проти нас. Ну так, да, ми розуміємо теж, що таке кабанчик, що таке там тетя Марія. А що таке тетя Марія? ТМ-62М. І єсть, принеси карандаші, або там дай мило. Ну, мило — це у нас вибухове, що вона, карандаші — це засоби підриву. А ну, чому те? Ну, мило, тому що тротилова шашка схожа на кусочок мила. А електродетонатор або капсуль-детонатор, він схожий на олівець, такий як ручка. А ще який у вас сленг професійний є? Такого як сленга в нас немає. У нас є речі, ну, які потрібно правильно називати, тому що, наприклад, людина, яка працює на одному колективі, приходить в другий. Якщо сленгом починати розмовляти під час розмінування, друг друга можна не зрозуміти. Так що тут потрібно все чітко і ясно говорити. Після того, як ви відпрацювали на певній території, яка гарантія того, що там вона чиста? Ну, ми даємо 100% територію. На глибину металодетектора, що він проводить, там вибухонебезпечних предметів немає. Місцеве населення, воно не розуміє, що таке вибухонебезпечні предмети інколи. У нас було так, що нам дідушка на мопеді привіз прямо артснаряд на Маріуполі, привозив прямо артилерійський снаряд, привіз в частину. Ви, мабуть, тоді такими очима на нього? Ну, ми подивилися, просто кажемо, дідушка, тобі що, вже жити надоїло? Для чого ти це робиш? Та воно ж нічого не буде, я колишній військовий, я знаю, що це таке. По Святогірську, як ми тільки, коли розпочала вже деокупація прийшла, прийшли спочатку військові, і ми вже разом з підрозділами Служби безпеки України, ми заходили вже в населений пункт. Ну і військові сапери нам розказували, що бабушка, щоб її сусіди могли безпечно сходити в ліс, от, вона просто пішла собі, позбирала всі оці міни ПФМ-1, і потім відерце, і принесла потім військовим, сказала, що візьміть, заберіть, вони мені не потрібні. Скрізь там таблички бачимо заміновано. Ось так вони їх мінували, так? Так. На зв'язку. Посторонніх треба брати, у мене фрагмент касети 9200. Відійди на безпечну відстань, позначив вибухонебезпечний предмет, я його огляну. Увага, загальна команда. Зупинити роботу, давайте шукувати до автомобіля. Виявлено. Десантний елемент 9М210. Прийнято рішення знищувати його на місці виявлення. Принцип дії – це кумулятивно-осколочний бойовий елемент 3Б30. Застосовується він реактивними системами СМЕРШ, тобто він розкидає їх, і вони просто опускаються вниз, вони такі як стопочки такого розміру. За рахунок кумулятивної стрії він прожигає броньовану техніку. І також, так як є осколочні елементи, вражає живу силу противника. У нас немає такої зброї. Ця зброя не заборонена конвенціями? Дані боєприпаси мають якби самоліквідацію. Тобто вони вже проходять під конвенцію. Але все одно є заборона про використання касетних елементів. Поле все буде засіяне цими боєприпасами, але при здійсненні фізичного впливу на дані боєприпаси запускається час самоліквідації. Це вигрівша міна БТМ-4. Ну, саме новітня російська міна. Ви розумієте, щоб це все виявляти, потрібно думати як людина, яка це ставила. Тобто кожен, як би так сказати, що кожен сапер хоче обманути іншого сапера. Потрібно бути уважним в першу чергу. Це не те, що відпрацювалося, а цьому нас вчили в інституті, коли мене навчали. Тому що першочергово ми під час прибуття на місце виявлення ВНП або де ми маємо обстежувати, спочатку потрібно провести розвідку. Якщо не знаєш, не лізь. Є міни з сейсмодатчиками. Тобто, ну, міна, яка реагує на рух людини. Тобто, коли людина буде до неї підходити, за рахунок сейсмодатчика, вона спрацює. Також є міни, які оснащені магнітними підривниками. Підривник спрацьовує на зміну магнітного поля. Якщо людина буде підходити з металом, вона може спрацювати. Вона не може, вона спрацює, ця міна. Або техніка. Або техніка під'їжджає.
Тетрисів для міни дуже багато. Тобто, якщо в міни того немає, її ще можна доробити. Зазвичай зараз країна-агресор використовує міни ПОМ-3, це в яких встановлено сейсмодатчики, які не деактивуються, не переходять з бойового в транспортне положення. І вони мають час самоліквідатися. Можливо, от вас якісь такі моменти вразили. Це в нас був випадок у місті Краматорськ. У нас була заявка. Це коли після нічного обстрілу оглядали територію, і бойова частина ракети, яка чомусь не спрацювала, знаходилась на горищі. Тобто ми разом з підрозділом вибухотехнічної служби, спільно з ними, це ми її знімали і вже везли на полігон знищувати. Тобто вона не розірвалася і в будь-який момент могла здетонувати? Вона могла здетонувати. А підірвати її не можна був будинок? Так, вона на будинку, не на горищі, прямо посеред будинку вона була. Але ж ви тоді ризикували? Так. Виходить. І знаю, що у вас є і втрати. Так. А ви, до речі, знали одного з тих, хто загинув? В Костянтинівці? Да. Всіх знав, ми ж разом всі працювали. Ми ж з одного підрозділу. Один із них був молодий? Ну так, лейтенант молодий. Дуже доброзичлива людина була, яка завжди готова допомогти. Лейтенанта Олександра звали, Олександр Кулініч. Звідки він родом? Він з Донецької області. Машинка. Для приведення в дію електродетонатора. Знищення вибухонебезпечного предмету буде проводитися контрольованим підривом, а саме електричним способом. Глаза бережіть. Погонь! Іду оглядати місце вибуху. Підриву, за інструкцією, представник ДСНС має оглянути місце, і поки він це не зробить, жодній людині туди підходити не можна. Вибухова речовина зараз не вийде. Загальна команда є, тобі я розумію. Плюс. У них дуже такий мотив присутній, тому що неодноразово, коли в нас були обстріли. За інструкцією ми маємо право виїжджати на міни через подвійний час самоліквідації. Тобто, якщо міна самоліквідується через 24 години, ми маємо право на неї виїжджати через 48 годин, приступати до роботи. Були такі випадки, що хлопці, це моя земля, все, їдемо. Я кажу, ні, інструкцію не будемо порушити. Тобто, вони намагаються якнайшвидше, якнайбільше і найякісніше проводити роботу з розмінування, тому що вони знають, що їхнім дітям, внукам ще потрібно ходити по цій території і проживати тут. Наприклад, якщо взяти по рядовому і молодшому начальницькому складу, тобто старший сапер, сапер, водії сапери, вони майже всі місцеві. Багато в нас таких людей, які працювали до 2014 року, вони пожежними працювали. Кожна людина не схожа на іншу. Хтось вспильчивий, наприклад, при розмові, хтось спокійний, якого не знаю, що треба йому зробити, щоб іначе внервувати. Колектив у нас різний, але колектив у нас згуртований. Тому що якщо ми не будемо згуртованими, ми один за одним маємо дивитися. І навіть якщо вже сталося лихо, тобто травмування особового складу, стався нещасний випадок, то твій колега ж має надати тобі першу медичну до лікарську допомогу. А дружина ваша? Дружина сама з міста Краматорська. Я ж, власне, про це і натякаю. Тобто ви познайомилися тут з ним? Так, я був у 2018 році, коли приходив я службу в місті, в Хмельницькій області. Ми приїжджали для розмінування місцевості в Донецьку область. Тобто нас відряджали відряджено. Так ми познайомилися. Вона є працівником ДСНС. А вашої дружини яке звання? Капітан. Ага, тобто за званням вона все ж таки молодша. Да. Субординації дотримуєтеся? Звісно. Вдома ми взагалі не обращаємо увагу, що і звань немає. Якщо людина перестає боятися, їй вже не потрібно працювати в саперах. Це перший признак того, якщо людина втрачає страх,
значить, їй вже не місце в нашій службі. Щоб страх нам не заважав, з нами постійно працюють психологи. Раз в рік нас відправляють на медико-психологічну реабілітацію, щоб понизити планку страху і щоб в людини була концентрація. Які рішення для вас найтяжчими є? Рішення – це коли людина зробила проступок, її потрібно наказувати. Ні, для мене це найважче. Найбільше бажання – це, щоб скоріше закінчились бойові дії в нашій країні. Найголовніше, щоб всі наші колеги і рідні, близькі, щоб були здорові і завжди раділи життям. Війна то закінчиться, а ваша робота – ні. Якби не вірив в перемогу, я б, напевно, не був би сапером. Тому що я впевнений в тому, що наша країна переможе. От. А ми своєю професією проведемо очищення території для подальшого використання. Прогнозів немає, тому що, дивіться, в даний момент знаходимо ще боєприпаси Другої світової війни. А колеги мої з інших областей знаходять і Першої світової. Часто ходите в церкву, щоб поставити свічку? Інколи ми з хлопцями заїжджаємо в лавру, ну, так як ви кажете, поставити свічку, зайти просто, ну, воно легше стає. От. Трошки додає. Звісно ж, додає. Ну, бувають такі моменти, що от воно мало статися і не сталося. І думаєш, ну, значить, є Бог на небі, що воно так сталося. Всі готові? Так. По машинах.